Менше години тому у Мілані завершився другий раунд переговорів між президентом України та Росії за участі Ангели Меркель та Франсуа Оланда. Розмова була більш ніж складною, але у підсумку є три конкретні рішення, якими закінчиться цей переговорний день. І наш колега Дмитро Новченко зараз на місці події і розкаже нам, про що саме домовилися Порошенко і Путін. Переговори понад дві години відбувалися у цьому міланському готелі у закритому режимі, тобто без жодних коментарів чи заяв. Коли судити, наскільки складно політикам домовлятися, ми, журналісти, могли лише по напруженим обличчям членів делегації. Ну, зокрема, просто повз мене у розпал переговорів пройшов Олексій Міллер, керівник «Газпрому». Пройшов, не проронивши ані слова. Так само мовчки вийшли із зали Оланд і Меркель. Володимир Путін на питання, як пройшли переговори, із сумним обличчям відбувся коротким «добре». Отже, деталі преса дізналася лише від Петра Порошенка. За його словами, ключових домовленостей три. Перша – щодо виконання всіх без винятку пунктів Мінського меморандуму. Друга – щодо місцевих виборів на Донеччині. І третя – щодо газу. І ось, що про це сказав сам президент. Маємо певний стриманий прогрес в газовому питанні. Ми домовилися про основні параметри контракту і зараз завершується домовлення щодо джерела покриття дефіциту необхідних коштів для фінансування контракту. Далі в програмі українського президента ще кілька двосторонніх зустрічей, зокрема із польською прем'єркою, але і в українській, і в російській делегаціях нам натякнули. Ще є примарна можливість зустрічі сам на сам Порошенко-Путін. Чи станеться це? Невідомо. Думаю, навіть їм самим. Перша ж зустріч була вранці, за так званим політичним сніданком, під час якого, відповідаючи на пряме запитання, Володимир Путін змушений був заявити колегам, він не хоче розділеної України або замороженого конфлікту. Але більше не дав жодних обіцянок. Ці слова відверто зачепили одного з учасників зустрічі – британця Девіда Кемерона. Якщо це так, то Росії потрібно робити кроки для втілення в життя усього, про що було домовлено. Вивести російські війська з України, вивести з України важке озброєння, поважати угоди і визнавати тільки одні легітимні українські вибори. Але якщо нічого цього не станеться, Європейський Союз, включно з Британією, повинен залишити санкції чинними. Взагалі ж сьогодні Україна відчула дуже серйозну і відверту підтримку Заходу. Попри відсутність офіційних коментарів, мені про це неофіційно сказали кілька впливових дипломатів. І це дозволило Петру Порошенку не йти на компроміси і дуже чітко відстоювати ті позиції, з якими Київ їхав сюди до Мілану і які він вважає принциповими. Утім, день ще не завершився, президент відлітає з Мілана тільки пізно ввечері, тож цілком можливі і нові домовленості, і нові сенсації, і нові сюрпризи. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». І щойно стало відомо, що розпочалася зустріч Порошенка і Путіна віч-навіч. І подробиці ми сподіваємося отримати вже у випуску о 20-й.